Свої перші поранення спини та ніг чоловік отримав у 2015 році, коли захищав батьківщину на Донецькому напрямку. Встати на ноги та повернутися до повноцінного життя військовослужбовцю Євгену Олексенку допоміг саме спорт. Але спорт мені допоміг стати на ноги, піднятися, щоб нога працювала. Я по рітингу ще почав займатися спочатку до війни, а особливо сильно саме пауерліфтингом, як способом реабілітації вже після поранення, щоб повернутися на фронт, щоб повноцінного життя, щоб не ходити на милицях, на колясці не їздити і таке інше. Щось сталося, щось ні, так у мене стопа не працює, права, на жаль. Контузії, які отримував Євген упродовж війни, не рахує. А ось ще одне серйозне поранення військовий отримав вже в квітні 2022 року, також на Донецькому напрямку. Ми от коли потрапили оточення, танк мене підбив, так би мовити. Зачепило мене, він через стінку. Єдине, що рятувало, що він ударив, я міг спрятатися за стіною, разом з стіною відлетів, але вона взяла основну силу удару на себе. Ну і голову мене зачепило теж. У мене сильна контузія була. Після операції запоріжець знову повернувся на фронт, а вже за місяць отримав наказ про участь у цьогорічних змаганнях «Ігри воїнів». Згадує, часу для тренувань не було через військові дії. Підготовка відбувалася в Англії, де забезпечили всі необхідні умови. Тренуватися Євгену було важко і морально, оскільки побратими воювали вдома. І фізично, бо отримані травми нагадували весь час про себе. Концентруватися важко, тому що ти тут напрягаєшся сильно, зусилля робиш над собою. Треба було настроїтись, був дуже розстроєний своїм здоров'ям, воно не дозволяло мені. Ну і плюс без тренувань слабкість була певна. Може це через поранення, може тому, що там було важкувато з їжею. Ну, знаєте, війна – це війна, там не спали нормально, без відпочинку майже. Тому, можливо, форма була паскудна, але набрати її за місяць ми змогли. Попри негаразди зі здоров'ям, відсутність тренувань, Євген Олексенко встановив рекорд та здобув золото, відтиснувши у жимі лежачи 210 кілограм. Я налаштовувався на результат уже на третьому підході, і це був рекордний. І тренер теж налаштовував, всім хотілося, я хотів його порадувати, так би мовити, на мажорній ноті завершити змагання і зміг цього добитися. Мені здається, я би ще покращив результат, як була б тоді можливість. Але у нас дається лише три спроби. В цьому наш пауерліфтинг, точніше жим лежачий, якщо так уточнювати, він більше на змагання на шахи, тому що ти схожий, тому що ти повинен думати і трезво, як то кажуть, трезво оцінювати свої сили. Окрім перемоги у пауерліфтингу, чоловік здобув і срібло у новому для себе виді спорту – штовханні ядра. Скажу чесно, мені здається, і таланту до ядра немає, хоча не знаю. Коли я штовхав сидячи, у мене була зламана нога на відборі в Варіо Геймс півтора роки тому. Мене посадили. Сидячи можна було силою це зробити. А коли ти стоячи, треба техніка. Силою багато не зробиш. Штовхання було на сидячий зразу день після пауерліфтингу. Я вже був виснажений, в принципі. На обезболюючих, та ще й сонце. Багато всього. Це не перші змагання Євгена. До цього він був срібним призером з пауерліфтингу ігор нескорених у 2018 році, а також переможцем онлайн-змагань з цього ж виду спорту 2020 та 2021. Нині майстер спорту України з пауерліфтингу планує здобути перемогу у війні та перевершити свій цьогорічний результат на іграх воїнів. Як звільнимо Україну, буде спорт далі. Я вважаю, що я закінчив якраз отримав третю освіту тренерську, але поки я сам хочу приймати участь, ніж, скажімо, тренувати. Ні, я можу потренувати, але мені подобається сам дух змагань.